Усім привіт! Це вечір телеканалу АТР з вечірньої програми Prime. Я її ведучий Айдер Мождабаєв. І сьогодні я дуже радий, що знайшла час вийти з нами на зв'язок і дати нам велике інтерв'ю. Людина, яку давно не бачив, через зрозумілі обставини, але дуже хорошо пам'ятаю і радий бачити знов. Це Софія Федина. Дуже відома людина, співачка, телеведуча, викладачка. Я боюся щось забути, напевно, там ще багато чого, пані Софії. Але головне, що ви народний депутат України. Вітаю вас в етері. Вітаю, рада бути знову на телеканалі АТР. Дякую. І я одразу хочу звернутися. Я вирішив розпочати з серйозних розмов, з депутатських таких. Наших партнерів, до речі, цікавить не лише війна безпосередньо, хоча вона, звісно, на першому місці, але все частіше серед наших там західних партнерів я чую питання про реформи самоврядування, про реформи. Ну, вам видніше, там багато реформ, які, в принципі, нам потрібні все одно. Тобто це не те, що ми там якийсь на нас додатковий обов'язок наклали. Ні. Це те, що нам допоможе якнайшвидше стати членами Європейського Союзу, наприклад. Так? І цих реформ багато. І ніхто насправді не знає, на якому етапі їхня реалізація, як на законодавчому, так і на виконавчому рівні знаходиться. Чи обговорюються ці питання у Верховній Раді? Чи знаходиться місце обговорення там стану реформ зараз під час війни? І якщо так, то як швидко ми рухаємося до тих стандартів, яких прагнемо, європейських, західних? Ну, напевне, перше, що я так загально характеризую ситуацію, у нас дуже багато відбувається речей під красивими назвами, під красивими лозунгами. Насправді це все з точністю до навпаки. І коли ми говоримо про реформи, у нас дуже часто відбувається згортання тих реформ, що вже відбулися. От ви вже згадали про реформу місцевого самоврядування. Децентралізація усіма нашими європейськими партнерами була визнана найуспішнішою реформою попередніх часів. Децентралізація була названа нашими безпековими партнерами як реформа, яка дала можливість Україні встояти під час не так уже давнього московського повномасштабного вторгнення, оскільки регіони не були відносно залежні від центру, приймали самі рішення щодо безпеки і оборони, і це дало можливість встояти. У нас уже другий рік поспіль дуже системно іде згортання реформи децентралізації, іде, по суті, наступ на місцеве самоврядування. Спроби робилися ще до початку повномасштабного вторгнення. Я хочу нагадати, що у нас тоді була ситуація, коли хотіли дати можливість Києву звільняти обраних народом міських голів, місцевих депутатів, коли намагалися нав'язати такого своєрідного префекту, рішення якого могло перекреслити всі місцеві рішення. Тоді ми це відвоювали. На жаль, воєнний стан дав можливість центру знову ж таки згортати місцеве самоврядування. Давайте подивимося, обласні ради, вони майже не виконують жодних функцій. Повністю весь централізоване управління взяло на себе військово-цивільні адміністрації, вони розпоряджаються бюджетом, вони приймають рішення, вони передають кошти, а обласні ради, по суті, або номінальні, або мають суто рекомендаційні функції і не приймають рішень у розподілі бюджету. Ми маємо так само зазіхання на народний вибір як такий. Давайте згадаємо, що у нас під час воєнного стану були відсторонені і, по суті, не мають можливості виконувати свої обов'язки мер Чернігова, мер Рівного. Причому саме тому, що вони мали досить добрі позиції, мали довіру місцевого населення. Але їх за надуманими звинуваченнями відсторонюють і не дають можливість робити те, на що їх призначив народ, по суті. Це якщо говоримо про місцеве самоврядування, наприклад, розпуск Запорізької обласної ради, це теж прецедент дуже і дуже складний, і будь-які заявки, що там було багато ОПЗЖ, що вони не могли працювати, це величезна брехня. Тому що, щоб ОПЗЖ не було ні в місцевих радах, ні в Верховній Раді, треба прийняти один з 4 законів, які зараз лежать у Верховній Раді. Але «Слуги народу», як монобільшість, не виносять цих питань на розгляд Верховної Ради і голосують все разом з ОПЗЖ, які виконують зараз будь-яку волю «Слуг народу», аби їх тільки не посадили і не пустили в хід кримінальні справи. Це тільки ми зачепили з вами місцеве самоврядування. Антикорупційна інфраструктура.
Ну, теоретично це вже була реформа, яка була запущена, її треба було доводити до пуття. Але ми бачимо різноманітні інсинуації з конкурсами на призначення тих чи інших очільників антикорупційних структур. Ми бачимо, що дуже дивна ситуація, коли корупціонером є близький до влади, близька до влади особа, скажімо так, то там насправді немає жодного покарання, там все в порядку, там навіть не розслідуються ці всі справи. Чого вартує? Ми викликали генерального прокурора нещодавно до Верховної Ради, щоб він відповів на питання по своєму заступнику, Вербицький, здається, прізвище, по тому, звідки він взяв статки, звідки дуже наближена до нього молода жінка взяла статки просто несусвітні. Слуги навіть не голосували за те, що генерального прокурора викликали до Верховної Ради. Ну навіщо про це говорити? То ж не цікаво абсолютно. А я ще нагадаю, не одного і навіть не десяток слуг народу, які мали проблеми в деклараціях, які не задекларували статки на десятки мільйонів гривень. І в нас яка відповідь була? Ну вони покаялися, щиро розкаялися, вони більше так не будуть. Я перепрошую, що це за відповідь? Що це за відповідь? Ця інфраструктура антикорупційна, вона не буде дієвою, якщо так буде відбуватися. А те, що зараз з антикорупційною з НАЗК відбувається в контексті хейтерства щодо Порошенка за те, що він купив військові облігації, точніше вклав мільйони і мільйони в державу, а зараз його по всіх телеграм-каналах, наближених до Банкової, обливають брудом, бо, бачите, він збагатився. А це тільки тому, що НАЗК в роз'ясненні пояснює, що всі кошти не тільки ті, які заробили на облігаціях, а ті, які ти вклав і тобі повернулися назад, це треба оформляти як дохід. І ці речі абсолютно не комунікуються. І отут ми з вами проходимо до ще однієї великої проблеми. Свобода слова у переліку вимог до України і Євросоюз, і НАТО є навіть не в першій десятці, в першій п'ятірці йдеться про це. І що у нас відбувається зі свободою слова? Зі свободою слова, перепрошую, повна дупа. Тому що починаючи від закриття телеканалів, П'ятого прямого і Еспресо, без будь-якої НАТО-санкції, без будь-якого НАТО-рішення РНБО, без будь-якого офіційного документа, закриття їх, просто виключення від ефіру, тому що Зеленський боїться Порошенка, і завершуючи тим, що зараз ми маємо і переслідування журналістів, і нацьковування на них різних силових структур, ми маємо тиск на суспільне, ми маємо проблеми зі свободою слова як такою. Те, що вилізло з Укрінформом з темниками, це про свободу слова, те, що журналістів тримають в кулуарах Верховної Ради, не допускаючи до ефіру в той час, коли Верховна Рада і Твіттер-канали Верховної Ради, і телеграм-канали Банкової в режимі прямого ефіру висвітлюють роботу Верховної Ради. Це є нормально? Ні, це все не є нормально. І те, що ми зараз на московськомовні псевдоканали витрачаємо шалені гроші, те, що телеканал Рада, який не висвітлює роботу Верховної Ради, а по суті кормить пропагандистів, то виділяє на це все страшні кошти. Це про свободу слова? Ні, про це не про свободу слова. І оці речі тільки трошечки взяти докупи. А ще один, оце з останньої резолюції Європарламенту, яку ми мали по Україні, це необхідність розвитку парламентаризму в Україні. Ну а де в нас парламентаризм, перепрошую? Те, що опозицію не випускають їхати робити свою справу, те, що не підписують відрядження, те, що депутатам місцевим заборонений виїзд з України, це про парламентаризм, це про якісну роботу, це про так звану єдність, про яку постійно там Офіс щось підгавкує. Ну, я перепрошую, це про порушення усіх норм, які є засадою функціонування цивілізованої держави. І оці всі такі реформи, до речі, а з реформою Міноборони. Реформа Міноборони, коли, пам'ятаєте, було, що за Порошенка? Реформа харчування, реформа закупівель, реформи постачання зброї, реформи житла для військовослужбовців. Ну цього ж всього немає, починаючи від яєць по 17, що вже стало такою притчею в язицях, і закінчується тим, що зараз шалені контракти заключаються без будь-якого прозору, без будь-яких прозорих механізмів звіту за кошти. Я більше скажу, що зараз ми всі збираємо на дрони. Всі збираємо на дрони, і що ми в результаті маємо? Частина дронів не злітає, частина повне фуфло. І виявляється, ті, хто закупляють дрони, а це Держспецзв'язок і
Чомусь Міністерство цифровізації цим займається замість спеціальної агенції, яка створена при Міністерстві оборони. І це була теж реформа Міністерства оборони. Тобто зараз воно взагалі не діє. То виявляється, ті, хто закупляють дрони, не мають контакту з військовослужбовцями і закупляють не те, що військовослужбовці просять, а те, що є на продажі, на ринку. І наші гроші, по суті, закупуються в пісок, а хтось на тому добре заробляє. Ви думаєте, що цього всього наші західні партнери не бачать? Звичайно, що бачать. Звичайно, вони тримають зараз марку. Це є кредит довіри до українського народу і до наших захисників. Ну, але вони все більше і більше вказують на те, що в Україні є шалені проблеми. І моя особиста думка, це якщо підсумувати оце ваше запитання, частина нашої найвищої верхівки займається відвертим саботажем нашої євро і євроатлантичної інтеграції. Вони думають, що вони будуть пискувати, хамити, борзити, а їх все одно приймуть, бо так є. Ну, в якийсь момент можуть сказати, а ну вас. І тому що так робити не можна. Це є дико. Я вже мовчу про мародерство в час війни, яким займається дуже багато осіб, близьких до чинної влади. І нічого за то немає. Пані Софія, ну, з іншого боку, це дійсно така жахлива картина, яку ви намалювали з різних сферах. Але водночас ми бачимо те, що європейські чиновники кажуть, що Україна впевнено і швидко рухається на шляху євроінтеграції, що є, попри всі негаразди, є і досягнення, і що Україна там твердо стоїть на рейках європейської інтеграції. І те, що ви критикували, мабуть, там представники влади можуть сказати на це, ну, наприклад, наступне, що під час воєнного стану не можемо ми залишати всі гроші там в місцевих бюджетах. І не може там, бо ми ж теж бачимо в Києві, наприклад, в різних там районах, там навколо Києва, в містах, там в селищах будують, наприклад, там не знаю, там ремонт доріг, який абсолютно не є там першочерговим, так? І це теж проблема, напевно, якась централізація типу має бути під час воєнного стану. Так само і скажуть, що так, інформація, свобода слова – це важливо, але цензура, вона є там і в Ізраїлі, подивіться, і всюди в Америці є цензура, під час війни там в Іраку була. Ось, не, що ви на це скажете? Абсолютно скажу. Давайте з останнього: інформаційна цензура. В Ізраїлі є військова цензура. Там немає політичної цензури. В нас є політична цензура, а натомість військової цензури у нас немає. І всякі безмозглі особи і їм подібні розпотякують місця дислокації генералів, наших позицій військ, в результаті чого туди ми маємо шалені прильоти. Давайте нещодавній приліт по Дніпру, який дуже-дуже був близький до госпіталя. Цей приліт був одразу після посту однієї недолугої особи, яка вже неодноразово здавала позиції наших військовослужбовців своїми фоточками і постами в Фейсбуці. Я вже мовчу про те, як вона нападає на генералів під час воєнного стану, чим підриває обороноздатність української держави. Можливо, про це варто поговорити. До речі, про Ізраїль. В Ізраїлі засідання парламенту відбувається в прямому ефірі, без будь-яких проблем, і преса це все висвітлює. В них є цензура на те, щоб розказати, хто загинув, скільки загинуло, які там локації. Але про кожного загиблого, до речі, вони згадують в той час, коли це вже про це можна сказати. У нас натомість на наших каналах, фінансованих марафонно, там не згадують про військовослужбовців, не згадують про героїв, але там працюють пропагандони найнижчого пошибу. Ну, це, перепрошую, це не питання цензури, це питання відповідальності перед державою. А якщо ми говоримо про децентралізацію, то практика показує, що на місцевому рівні до того, як забрали всі гроші з ПДФО, закуплялося набагато більше дронів, автомобілів і всього решта, ніж зараз відбувається через централізований бюджет. Я ще раз наголошу, за офіційними даними, 90% того, що з дронів і БПЛА передають на фронт через ДСТЗІ, воно не дієздатне і не відповідає тим параметрам, які потрібні хлопцям. От я співпрацюю з громадською організацією «Байрактар-14». Вони кожного тижня міняють специфікацію, частоти і різні там нюанси роботи FPV-шок і ребів, залежно від того, на якому напрямку підрозділ, який замовив, знаходиться, і залежно від того, що там просять конкретно. А тут закупляють те, що є на ринку. Я перепрошую, кому те, що на ринку потрібно, якщо воно не допомагає рятувати життя або не допомагає заносити дрони туди, куди потрібно. Міська влада, міська селищні ради
місцеве самоврядування. Вони мали можливість дуже швидко і оперативно закупляти державні контракти. Вони є надзвичайно тривалими. Вони довгий час це все опрацьовується. В результаті втрачається дорогоцінний час. І там є дуже багато всяких інших нюансів. Якби я бачила, що держава ті кошти, які забрала з місцевих бюджетів, витрачає так, як потрібно, мовчала би як риба. Ну, але я бачу не то, що неефективність, я бачу дерибан і безвідповідальність. Тому про це треба говорити, і говорити треба активно. Скажи, будь ласка, кого у парламенті ви вважаєте найдеструктивнішою особою? Ну там декілька фріків є таких відвертих, так? А хто шкодить, на вашу думку? Найдеструктивнішими я вважаю керівництво парламенту від «Слуг народу». Поясню чому. Тому що фріки фріками, вони відволікають на себе увагу, вони там скачуть, біснуються, ретранслюють в такий специфічний спосіб волю Банкової, але спікер парламенту, він обраний народом. Спікер парламенту не має представляти якусь фракцію, він має представляти Україну, волю народу і так далі. Він має об'єднувати всі фракції. І коли народ вимагає прийняття тих чи інших законопроєктів, коли стоїть на порядку денної безпекові питання, що вони мали б розглядатися в Верховній Раді, спікер мав би бути не слухняною собачкою Офісу президента, яка навіть пчихнути боїться без дозволу, а спікер мав би бути представником, голосом парламенту, і він мав би працювати на те, щоб необхідні законопроєкти стояли на порядку денному. Я перепрошую, коли у нас біда в державі, починаючи від лінії фронту забезпечення військовослужбовців, завершуючи енергетикою, ну нічого ще до сих пір не зроблено з енергетики. Вже люди по 14-18 годин без світла, навіть народні депутати не знають, що уряд робить, тому що нема відповідей. Які закупки генераторів, які ремонти, що є зроблено, яка допомога потрібна, щоб ми зиму цю елементарно пережили. Ці питання не стоять на порядку денному від слова взагалі. Ну, у нас знаходиться час розглядати питання очерету, у нас знаходиться час розглядати питання хмелю і пивовиробництва, у нас знаходиться час розглядати перегляд правил дорожнього руху, штрафи за паркування і якісь там, знаєте, дуже такі дрібні питання, які важливі на мирний час. Ну, але питання в тому, що якщо завтра не буде існувати нашої держави, бо ми не прийняли відповідні законопроєкти, оці законопроєкти не виносяться на порядок денний. І я вважаю, що зараз спікер відповідає за те, що відбувається. Тому що коли ми потім, уже під час засідань, задаємо питання, чому не були винесені ці законопроєкти, вони критично важливі, люди вимагають, підписані петиції, є підписи депутатів, спікер починає елементарно хамити, замість того, щоб працювати на інтереси української держави. Ну і, чесно кажучи, тут тоді можна говорити про особу і можна говорити про деструктивні сили. А сумарно деструктивною силою є «Слуги народу», які, об'єднавшись з ОПЗЖ, і там є тотальна суголосність з ОПЗЖ, вони приймають речі, які би не мали прийматися. Ну, наприклад, одна з таких останніх критичних – це підняття акцизів на паливо і підняття акцизів на тютюнові вироби. З одного боку, зрозуміло, що треба наповнювати чимось бюджет. Так. Але якщо ми зараз піднімемо акцизи на паливо, то ціни зростуть до 80 гривень за літр. Чи хтось прораховував питання, як це вплине на аграріїв, зокрема, а нам треба збирати врожай, щоб Україна вижила? Чи це прорахував хтось, як підняття акцизів і ціни на паливо вплине на цінову політику у всіх магазинах, на усі закупівлі, на те, як люди матимуть можливість щось купувати, чи щось не купувати, чи щось для себе залагоджувати? А чи прораховано було, як це має корелюватися з тим, що уряд закликав людей купляти самостійно генератори, щоб пережити цю зиму? І як люди мають, купивши генератор за свої гроші, ще й купувати паливо по шалених цінах? Звичайно, ми підняли питання, що це не може так бути. І виявилось, що це абсолютно брехня, коли нам розказували, що це є вимога Європейського Союзу. Виявилось, що це брехня. Немає такої вимоги для країн, які не є членами Європейського Союзу. Отут нам збрехали всім абсолютно, щоб люди рот закрили. І другий законопроєкт – це акцизи на тютюн і на, як воно називається, ТВЕЛ, одним словом, на айкоси.
Ну, в принципі, це виявляється, напевно можна зробити, бо я тут жодної користі для дивіться, що суспільства. цікавого. Що цікавого? На тютюн піднімають акциз, але гетьманцев пропихає законопроєкт, на яким на айкоси акциз майже не піднімається. В результаті цієї оборудки держбюджет втрачає близько 69 мільярдів гривень, які потрібні на Збройні Сили України і які потрібні на відновлення енергетики. Але що більше, тут лобіюється питання однієї конкретної компанії виробництва айкосів, яка є монополістом на українському ринку, яка працює зараз на ринку Московської Федерації, платить туди податки, а за ці гроші вбивають наших військових і цивільних. Правда, файна? Ось що відбувається. І тому от я постійно закликаю до людей читати уважно всі законопроекти, який би красивий там заголовок не був, і яка би там шикарна пояснювальна записка би не була. Тому що зазвичай за прекрасним заголовком стоїть страшна комбінація, яка потім вилазить боком усім українцям. І ці речі, вони є дуже деструктивними. І я не знаю, як це зараз вже і негайно змінювати, але ми, як суспільство, зараз маємо активно впливати на тих депутатів від конкретних округів, куди, кого, коли, як обрали, і не попускати нічого, і вимагати, щоб вони вимагали від свого керівництва, від спікера ставити ті чи інші питання. Люди мають діяти так, щоб депутати усвідомлювали, що їм не доведеться більше жити в цьому суспільстві, якщо вони не будуть робити те, чого потребує український народ. Ось ці речі, на жаль, таких є дуже багато, це просто один такий махровий приклад. І це не обговорюється нормально, а коли Європейська солідарність піднімає це питання, нам розказують, ви піаритеся. От і все. А я в цей момент згадую 23 лютого 2022 року, коли ми вимагали підняття зарплат військовослужбовцям, коли ми вимагали виділення 50 мільярдів на потреби армії, коли ми вимагали введення воєнного стану ще 23 числа, нам казали, що ви піаритеся, ви тут займаєтеся спекуляціями. Ну, насправді, пані Софія, воєнний стан треба було вводити щонайменше з осени, так десь, так? Дивіться, можливо, не вводити воєнний стан восени, але треба було готуватися. І треба було не робити дороги, тому що за ті дороги, які були зроблені, оцей шабаш великого крадівництва, за ті гроші можна було закупити стільки нептунів. Я вже не кажу про Петріоти, нептунів. І вони б стояли по периметру всієї України. Ви б думаєте, Московська Федерація сюди сунулася? А в нас зробили дороги. От я їздила по тих дорогах. Білорусь, Чорнобильська зона. Згадайте, як легко туди московські танки зайшли. Глухівська траса на Москву прекрасно була зроблена. І зараз її відновили, до речі. Кажуть, для евакуації людей. Прекрасно, от бери, заходь, не хочу. А на Вовчанськ траса чого відновлювалась? Для евакуації людей. Щоб московитам зараз було легко заходити? А біля Лиману міст відновлювали. Мені хлопці дзвонять, кажуть, Софія, зроби щось, розкажи депутатам. Я кажу, а в чому проблема? Міст ніби може треба, це ж стратегічна інфраструктура. Та каже, ми кожну годину будівельників звідти евакуйовуємо. Там того моста зараз за кілька днів знов не буде. Нащо його роблять? Щоб відмити кошти по великому крадівництву? Я вже мовчу про розмінований Чонгар. Ми не будемо зараз про Чонгар, це дуже боляча тема, вона окрема. І взагалі окрема тема – це що не було воєнного стану, те, що це дуже боляче все. До речі, я просто одну річ скажу по лінії Чонгару, Каланчака і так далі. Просто я дуже добре знаю тих військовослужбовців, які мінували це все. І я знаю, де під яким мостом лежало скільки сотень кілограм тротилу. І хто був відповідальний за їхні підриви певний період часу. І кілька місяців тому, в лютому, мені ці хлопці написали, каже, якби нашу бригаду не перевели на іншу позицію, ми би все попідривали. І воно би все там було. Але там не було що підривати в той момент, коли заходили. Тому це ще має бути велике розслідування, і хтось точно має за це жорстко відповісти в певний час. Але в цьому контексті, знаєте, я от останній тиждень ходжу із запитанням, які мене мучать. Що там Баканов? Де Баканов? Не підозрювала Служба безпеки? Не виділа? Не бачила? Чи сприяла? Знаєте, Софія, я не розумію, наприклад, чому, наприклад, цей пан почувається вільно, спокійно, а Червінський сидить.
під час війни. Ну, це теж зрозуміти неможливо. І я дійсно... Ну, є одне логічне пояснення. Баканов друг Зеленського, Червінський викрив Вагнергейт. І я так розумію, що по Червінському він має ще достатньо інформації, і саме тому йому не дають комунікувати з людьми, саме тому його тримають в абсолютно нелюдських умовах, саме тому ми маємо такий тотальний безпреділ, тому що вони хочуть його дотиснути. І тільки розголоси, тільки позиція громадськості все-таки не дає замовчати цю справу і дає можливості хоч трошки боротися. Хоча тиск і безпреділ посилюються. Я можу лише підтвердити, я не знаю людей, які конкретно мінували, але ну, давайте закриємо цю тему, вона дійсно боляче і глибока. Дійсно, звідти окупанти фізично не могли вийти, просто там була блокада Криму, ми знаємо ті місця. І прекрасно ми, коли уявляли собі цю повномасштабну війну, ну, найменша ймовірність була, що вони вийдуть легко з Криму. І це сталося. Тут без зради не обійшлося 100%. Тут не може бути інших ні жодних версій. Це я як Кремли кажу, як людина, як журналіст, яка спостерігала і бачила те, що там відбувалося. Ми не думали, що це може статися, але це сталося. Ну, це дуже погано. Це призвело до страшних наслідків, але це треба розслідувати, і колись це буде розслідувано точно. Ну, а зараз я хочу до іншої теми перейти. Ця тема теж стосується Верховної Ради. Російська православна церква замаскована тут під назвою Української православної церкви Московського патріархату. Чому цей гадюшник цю російську ФСБшну мережу ви, народні депутати, досі не заборонили в Україні. Так само, як і інші організації, які безпосередньо співпрацюють і підпорядковані, в тому числі релігійні. Давайте ми про релігійні організації, які підпорядковані центру в Москві. Це не єдина РПЦ, так звана, їх там багато, там навіть кришнаїти керовані з Москви в нас. Я нещодавно дізнався, це просто жах. Там Москва керує. Там є окремі мусульманські структури, наскільки мені відомо. Ні, там є все. Є окремі протестантські, на жаль, структури. Ну, тобто, цей спрут заліз майже у всі релігійні спільноти. І законопроєкт дійсно не стосується тільки Московської церкви. Він стосується будь-якої релігійної структури, яка має центр в країні-агресорі. І насправді законопроєкт, який зараз чекає свого другого читання, він з абсолютно беззубого Кабінету міністрівського, він зараз став досить хорошим, він став дієвим, є нормальні механізми, Служба безпеки дуже просить його прийняти, причому дуже давно просить прийняти, щоб мати інструментарій закривати цю московську шоблу. Але в мене враження, що Банкова дуже не хоче цього. Вони використовують аргументацію, що там якісь американські сенатори і конгресмени проти, що там якісь ще інші середовища проти. Спочатку, от коли ми блокували нещодавно трибуну з вимогою негайно винести на порядок денний, нам обіцяли, що це буде розглядатися 4 червня, вівторок. І навіть проговорювалося, що в неділю, в понеділок буде засідання парламенту так тихенько, щоб пройти усі поправки, щоб не привертати зайвої уваги деструктивних середовищ. І в четвертого ми виходимо на голосування. Потім виявилося, що ви ж обіцяли зібрати підписи, підписи не збираються, і зараз дуже багато депутатів не підписалися під тим, щоб розглядати у другому читанні, там шалений тиск іде. Далі нам сказали, що ну ось тут має бути оцей з відновлення конференція і має бути саміт миру, давайте ми не будемо наперед забігати, щоб там не викликати зайвих питань, давайте почекаємо. Потім нам сказали, от зараз національний молитовний сніданок, який, перепрошую, це моя думка, став з'їздом КПРС новітнім під проводом Володимира Зеленського, то ми не будемо рухати, бо на сніданку можуть бути якісь нюанси. Я вам гарантую, зараз буде ще 100-500 причин, чому ми не можемо виносити цей законопроєкт. А чим довше ми тягнемо, тим більше ми даємо можливості і адвокатам, і деструктивним середовищам, лобійським середовищам Московської церкви, яке зараз вливає шалені кошти, відпрацьовувати інформаційно, що цей закон якийсь не такий, що він порушує якісь права людини, розкачувати цю всю ситуацію. Насправді тут все опирається на питаннях національної безпеки. Є загроза національній
національній безпеці, все, до побачення. І в Україні зараз є таке питання, це підтверджується, національна безпека дає право позбуватися таких структур, як Московська церква і подібних, і з центром в країні агресорі на підставі численних міжнародних конвенцій, і все є абсолютно законно. Парламенту вже погрожував якийсь американський адвокат, якого найняв Новінський, і Московська церква, погрожували всім депутатам і Верховній Раді. Дожились ми вже до цього. Якщо ми ще там кілька місяців потягнемо, то скоро, напевно, ми будемо ще й компенсацію платити Московській церкві, що ми посміли взагалі піднімати це питання. Моя особиста думка, Банкова не хоче забороняти Московську церкву, тому що на прихожан Московської церкви вони дивляться як на свій потенційний електорат. І вони намагалися домовлятися з московськими попами. Я вам ще скажу цікаву крамольну штуку. Представники Банкової їздили в Константинополь до Варфоломія і просили другий томос. Що? По суті, для нової московської церкви, щоб їм так само дали. Типу, вона буде тепер українською церквою. Ну, по-перше, аби не Порошенко, бо ж в часи Порошенка перший томос був отриманий. А друге, щоб вони теж були законні. У нас була абсолютно дика ситуація з Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, ДЕС, яку зараз Єленський очолює. Тому що вони всіляко затягували підготовку законопроєкту до другого читання. Вони то подавали правки, то не подавали правки. Коли ми вже всі правки опрацювали, коли ми вже мали прийняти остаточну редакцію, вони нам щось такого понаприсилали, що коли ми почали вчитуватися в це все, виявилося, що вони взагалі пропонують легалізувати Московську церкву в Україні. Щоб це була законна російська церква в Україні. Ну, дожилися і договорилися до ручки просто. Ми не розуміємо, чому це все так відбувається, тому що пан Єленський багато свій час доклався і до здобуття Томосу. Ми вважали його дуже адекватною людиною, ну вийшло так, як вийшло. Ну і комітет повністю відкинув всі зауваження ДЕС, тому що це було недовитримання легалізовувати Московську церкву в Україні через законопроєкт. Вони почали нас різними джерелами обмовляти, розказувати, що не так. Зараз чим займається Комітет гуманітарної інформаційної політики, який одноголосно доопрацював законопроєкт і відправив його вже до другого читання в сесійній залі. Ми робимо іноземними мовами пояснення, роз'яснення, що, де і як, щоб іноземні середовища не куплялися на московську пропаганду, а мали перше джерело. І ось такі от речі відбуваються. Але ми маємо велику когорту промосковських депутатів, починаючи з того, що там по столах скакав в Одеській області, той, що там чи батюшка, чи хто там в Московській церкві, закінчуючи всім ОПЗЖ і ще кількома такими апологетами зі «Слуг народу», Дмитрук, от його прізвище, того, що я згадувала, то вони дуже тиснуть на народних депутатів із «Слуг народу». Я перепрошую, пані Софія, я дивлюся на це, ну те, що я їх зневажаю, вважаю ворогами, і я завжди так казав, і я просто там прожив, на жаль, велику частину життя, я знаю, що це за церква, це ФСБ в чистому вигляді, просто. Там немає нічого іншого, це просто ФСБ і все. Це, в принципі, вона має бути визнана нерелігійною організацією взагалі, організацією просто, ну, якоюсь диверсійною. Але тут ось був обмін. Обміняли двох попів, таких достатньо таких жирних, я б сказав, в їхньому цьому середовищі. Обміняли на наших полонених. У нас багато людей знаходиться в полоні. Ну, давайте почнемо з азовців, а далі всі. Просто азовців вони категорично віддавати не хочуть. Це особисто забаганка Путіна. Ось так він бачить цей світ. Він мститься ним. В першу чергу, але і всім. Там всім. Я сподіваюся, Зеленському гикається, як він сам їм наказав здаватися в полон, бо їх вже через тиждень обміняють. Ну, ми зараз знаходимося в цьому часі, в нашому, і ось є шанс. Вони обмінюють. Всі це знаєте, коли, Софія, коли мені кажуть, та навіщо їм ці попи потрібні? Та навіщо йому той Медведчук? Та навіщо йому... Це ж відверта агентура. Це не агентура, і це просто верифікована агентура саме тим, що її обміняли. Тобто є джерело легального створення обмінного фонду, юридично все забезпечено має бути. І там, в принципі, підозри достатньо, щоб їх вже ув'язнити, а далі вести перемовини про якнайшвидше звільнити наших людей. Це працює.
І це гальмування цього закону, чим би воно не було обумовлено формально, там тими чи іншими там персонами, депутатами, тощо, воно просто затягує, воно коштує життя людям, які в полоні. Так. Я вважаю, що цей закон Так. має бути першочерговий, бо він працює на звільнення полонених, яких у нас набагато більше, ніж у нас полонених росіян. І ці дійсно, оці прості солдати, ну, рейху, ці терористи, ті дрібні, так? Вони потворні, вони огидні, але вони не коштують стільки коштує, ну, для обміну митрополит якийсь там, або, я не знаю, ну, вони всі агентури ФСБ. Це резерв, просто шалений резерв. Я думаю, на це треба звернути увагу і вам. Я не Я раджу ще раз нікому. наголошу, що Служба безпеки України уже дуже давно просить прийняття цього законопроєкту. Коли вони зверталися до опозиційних депутатів, то ми казали, що ми ж то якраз дуже-дуже за. Ви поговоріть з Офісом президента Зеленським, щоб він наказав своїм слугам за це все проголосувати. І отут починаються дуже цікаві загвоздки. Але на підтвердження ваших слів, Служба безпеки щодня видає інформаційні повідомлення, там затримали, там виявили, там диверсійна робота, і це все пов'язано саме з московськими попами. Тобто, насправді, тут все дуже-дуже видимо, і той, хто блокує цей законопроєкт, він точно послаблює обороноздатність української держави. Я хочу повернутися трохи до медійної теми. Правда, не про журналістів. Я, чесно кажучи, я просто марафон не дивлюся. Не маю ні часу, ні натхнення. Всю ситуацію в цілому я знаю, але конкретно не можу нічого сказати. Щодо таких персонажів, які, ну, давайте так, є пан Арестович, так? Він загально визнаний вже, ну, майже всіма, всіми, якщо не зрадником України, то людиною, яка працює проти України в медійному просторі зараз, так? Але він не єдиний, м'яко кажучи. Є люди, яких ми всі знаємо, які нормально так працювали на Медведчука, і яких я думав, що можна буде обміняти на когось з наших політв'язнів, які сидять ще, ось як Наріман Джелялов ще з 5-3, там 4 роки тому були ув'язнені на шалені терміни. Ну, а вони зараз усі патріоти, і вони один одного тягають в етери. Арестович той Арестовича. І все це абсолютно, ось, типу, цензуру не можна, але це ж просто виглядає як відверта робота на наративи ворога, на російські ІПСО. Я перепрошую, це мені, ну, я професійна людина, там, ви теж, пані Софія, професійна, але навіть непрофесійні люди бачать, що Арестович – це просто ворожі наративи. І підтвердження тому, опитання останнє, здається, там, що він має антирейтинг 80%, йому не довіряють і не вважають. Але просимо, нехай... Давайте все-таки повернемося до того, а по чиїй волі вони були в ефірах? По чиїй волі вони є в ефірах? Хто контролює марафони? Хто контролює зараз інформаційні потоки? Ну, давайте вертаємося до першого джерела. Це той контингент, який не буде говорити, якщо їм не дозволять. Хто їм дозволяє говорити? Банкова. А хто представляє Банкова? Єрмак і президент його Зеленський. Ну, пані Софія, треба просто... Уточнити хочу, а хіба не пересварився він з Банковою, Арестович? Кажуть, що там був конфлікт, і тому його викинули звідти. Ну, там був привід. Дивіться, давайте інакше ми поговоримо. Арестович скільки часу варнякав всюди, де тільки міг, з благословіння Банкової? Хто, як не Банкова, довели його до такої рівня популярності, медійності і всього решта? Ну, може, зараз пересварилися, але в Арестовича залишилася аудиторія. Залишилися медійні контакти. Він виїхав з України якоїсь радості. У нас не можуть виїхати з України вчитися студенти, які не мобілізаційного віку. У нас не можуть поїхати з України військовослужбовці на лікування дуже часто. У нас не можуть поїхати з України на якісь відрядження місцеві депутати, опозиція і так далі. А Арестович може поїхати з України? Військовослужбовці, він там полковник чи хто там, чи майор? Як він виїхав з України, а? Хто йому дозволив?
Чи він Тисою перепливав? Ні, і походу він законно виїхав. А я думаю, Хто йому дав цей я дозвіл? думаю, Софія, зараз припущення моє, воно може навіть звучати як жарт. А потім ми дізнаємося, що пан Арестович виконував завдання, ну, наприклад, з контактування з командою Трампа, наприклад. А чому ні? Наприклад, так. Але, і, чесно кажучи, давайте згадаємо там ще до Революції Гідності. З ким він там сидів, Верняков, на прес-конференції? З Дугіним. А хто такий Дугін? І отут тим, хто нас дивиться, а не знає цього прізвища, раджу зразу загуглити. Це апологет руського міра в найагресивнішій формі, яка тільки може бути. Він ідеолог російського фашизму, рашизму. Відвертий і не приховує цього. Ну, тобто це людина, яка виступає за знищення української держави. А Арестович разом з ним тусувався. Нам треба ще щось знати про Арестовича. Це давно було. Ні, його немає давно бути було. в Україні. Це давно було. Давно було. Ну, сорі, а він зараз чим займається? Він всіх хороших русських, не русських ретранслює повну московську фігню, давайте скажемо таким м'яким словом, яка, знову ж таки, сприяє деструктуризації України. Я розумію, що з нього ліплять нового лідера електорату ОПЗЖ, але цю людину треба було б для початку притягнути до відповідальності за невиконання свого обов'язку перед державою. Він військовослужбовець. І чого він гуляє в той час, коли інші гинуть? Але давайте поговоримо, ви ж абсолютно праві. Нас же ж в ефірах марафонів, телеканалу Рада і так далі. Є купа іншої нечисті, які багато років працювали на інтереси Московської Федерації, відзначаються рідкісним рівнем пропагандонщини, і вони всі великі патріоти. А опозиційні канали, які реально працювали на державу, вже енний рік закриті. Незаконно. Я насправді тішуся, що нарешті наші закордонні партнери почали про це говорити. Тому що в 22-му році вони насправді говорили, єдність, інформаційна безпека, давайте потерпимо заради перемоги і так далі. Але я не дотримувалася питання так званої псевдоєдності, бо я вважаю, що наші хлопці і дівчата зараз гинуть на передовій, точно не за те, що ми бурдували тут державу штибу Московської Федерації. У нас тут не буде концтабору. Пані Софія, скажіть, будь ласка, слово концтабір теж використовується задля маніпуляції. Наприклад, люди там ховаються від не те що мобілізації, від військового обліку, від ВКЛ, ховаються вже 3-й рік. Потім їх затримують десь представники ТЦК разом із поліцією. Виявляється, що людина в розшуку, так? І її беруть, і всі валають навколо. Це концтабір. Слухайте, в Чехії, я повторюю цей приклад, 6 годин від отримання повістки в будь-який спосіб до явки до військкомату. 6 годин. Далі кримінальна справа. У нас роками люди просто ховаються від держави, а потім їх не чіпай, вони жертви. Концтабір тут побудували, тощо. Тут теж є такий нюанс. Як нам знайти баланс цей? Дивіться, насправді, якщо ми говоримо про знищену свободу слова, про закриті кордони, про авторитарні замашки влади, ми маємо право говорити про концтабір. Тому що я не хочу, щоб тут був концтабір. Якраз тому треба говорити правду про порушення закону, про порушення прав людини, про порушення здорового глузду як такого. Це все заважає нам сьогодні виборювати українську державу. Що стосується мобілізації, то вона однозначно має бути, і люди мають однозначно розуміти, що у них є в державі не тільки права, але в них є свої обов'язки. Хоча ТЦК, з іншого боку, і окремі структури так само дуже перевищують свої повноваження, викрадаючи людей, б'ючи людей і так далі. Це інша сторона питання. Але повертаючись до того, яка держава розбудовується, яка би вона не мала бути, хотілося б наголосити, що якщо би і мав існувати єдиний марафон, то першочерговим завданням, крім інформування, він би мав мати на меті підготовку до людей, підготовку до того, що ми будемо воювати всі. І на марафоні треба було би не розказувати про різних не таскати там хороших русських, не таскати там всякі шоу, на яких кварталівці заробляють собі просто персональні кошти, їм виділяються гроші з держбюджету. А там мало би бути навчання, тактмед, інформування, надання розуміння історичного контексту, надання розуміння того, хто як може бути ефективним на своєму місці. І перепрошую, за 2 роки, якби ми готували зміну тим, хто сьогодні на передовій, за 2 роки можна було так виштурмувати новітніх бійців, можна було би так забезпечити їх технікою, що не було би зараз проблеми з відловлюванням людей.
А те, що зараз відбувається, це наслідок дій і бездіяльності влади. Тому що, повертаючись до питання мобілізації, мобілізаційний закон, скільки там мутили просто. Півроку ці всі ситуації були. А це все можна було вирішити указом президента і підзаконками Ви знаєте, або розпорядженнями уряду. Пані Софія, я багато про це казав і писав. В принципі, цей закон за логікою Верховна Рада мала схвалити ще до кінця весни 22-го року. І тоді б всі стояли на військовому обліку, і тоді був ентузіазм, і люди самі йшли, а потім ну якби не скористалися цією хвилею патріотизму. Нічого не заважало потім, людям да, ставати на облік. Нічого не заважало організувати цей процес. Вони знищували цей процес в 22-му році, розказуючи для початку, що ми вже позавчора перемогли, і вже після вчора ми будемо пити каву в Ялті. Ось я розумію, що треба було перший місяць, 2-3 дати мобілізацію емоційну, щоб був настрій. А далі треба було з людьми говорити правдиво і готувати весь цей процес. Ні, ось цього треба було, пані Софії, треба було ось що. Треба було сказати, так, нам не потрібно зараз мобілізовувати 3 мільйони людей, але дякуємо, що ви прийшли і встали на військовий облік. І заявили про себе державі. А післязавтра розпочинається на полігоні навчання, на які ви можете доєднатися, навчитися все, що треба, і вже будете готові. А кожні півроку будуть тренування, наприклад, так само, як відбувається в Швейцарії чи в Литві. Ось, зі стрільцями. скажіть, пані Софія, а чому все ж таки, я теж цього не розумію, якось дуже дивно це виглядало, півроку синхронно. Америка, ну, американський конгрес з боку трампістів блокував збройну допомогу Україні, а Верховна Рада України, в залі якої ви знаходитеся, напевно, ну, максимальну кількість часу, вона саботувала фактично, ну я це так розцінюю, питання мобілізації, тобто питання справедливого підходу до цього. Нарешті це... Ну, давайте будемо щирі. Я би не сказала, що Верховна Рада саботувала, тому що комітет нормально відпрацьовував усі тисячі поправок, які, до речі, в більшості своїй були дуже по суті, тому що такий недопрацьований, абсолютно безвідповідальний законопроект подав Кабмін, хоча цим питанням мав займатися президент. І ми вимагали єдине, що від цього закону про мобілізацію, щоб крім кнута були і пряники. І в останній момент, коли все вже було готове до голосування, з'являється Сирський, який ретранслює волю Офісу і заявляє, що треба вилучити усі пряники, тобто усі доплати, демобілізацію, ротації і так далі. Питання в тому, що якщо ми хочемо, щоб на передовій люди мали хоча б якусь моральну силу захищати нас всіх, вони мають розуміти, коли у них є надія повернутися додому. І що вони там не смертники, до довічного приговорені. І вони мають знати, що у них є ротація, коли вони поїдуть відновитися. І вони мають знати, що їхня, якщо їх вже немає, то їхня родина забезпечена належним чином. А цього всього немає і до сих пір. Це все до сих пір не проговорюється. Ось в чому біда. І я думаю, що тут найбільша проблема не в мобілізаційному законі навіть, а проблема в довірі до влади. Тому що обіцяють одне, виходить друге, а розказують абсолютно третє. І скільки в мене знайомих з 22-го року пішли в ТЦК, їх не брали. Бо. Там лежить зараз в комітеті оборонному мій законопроєкт, зокрема, який дозволяє людині, яка досягла граничного віку, там 60 років, якщо дозволяє ВЛК, і якщо є бажання і досвід, продовжувати свою службу. Це, зокрема, стосується медиків, інструкторів і так далі. Його вже другий рік не розглядають. Хоча мені купа людей пише, що ми хочемо долучитися, ми хочемо працювати, ми хочемо бути корисними державі. Чому цих людей не допускати, якщо вони можуть, бо ВЛК підтверджує? А давайте скажемо, а що з тими ВЛК? Федоров 2 роки тому обіцяв, що він їх реформує і все буде добре. І ВЛК – це знущання над військовослужбовцями. А давайте ми поговоримо по документах. Там просто капець відбувається. У мене нещодавно знайома медик ішла поновлювати свої дані. Такі в одному ТЦК не прийняли, в другому не прийняли, сказали їхати там, де вона після народження була на обліку. Вона приїжджає туди, офіцер, там шалена черга. Люди по 2 тижні чекають під тими ТЦК, записуються з 3-ї ночі, з 5-ї ранку. Як таке може бути? Як таке може бути? Тобто ви хочете, щоб люди йшли служити, ви маєте організувати цей процес.
Ви маєте забезпечити навчанням. Що це за навчання в 3-5 днів чи в тиждень? Чому до сих пір зараз, зокрема, це зараз є по прикордонниках, абсолютно дика ситуація, їх нічим не забезпечують. Волонтери зараз забезпечують харчуванням навіть і елементарними базовими речами, які має мати призовник. Чому це не забезпечується на державному рівні? І все це не проговорюється, все це не вирішується. Або починає хоч трошки рухатися, коли ми це виносимо в публічну сферу, бо поки воно не винесено в публічну сферу, воно навіть не обговорюється. Я вже мовчу про скомуніжений резерв плюс, який до сих пір не має своєї ефективності, бо все одно треба йти в ТЦК. І от вони зараз не хочуть продовжувати терміни поновлення даних на довший термін часу, 18 липня. Всі, хто не встиг, всіх будуть зараз штрафувати і притягати до відповідальності. Ви організували роботу ТЦК так, що люди можуть встигнути в цих 2 місяці? Не організували. Ну, крайні хто будуть люди? Почекайте. Люди будуть довіряти? Не будуть довіряти. Там же, здається, йдеться не про те, що ти маєш до цього числа зареєструватися в Резерв Плюс, чи не так? Там ти маєш поновити свої дані. І тобі мають дати QR-код, і ти маєш пройти ВЛК. І от з цим починається проблема, бо купа людей не може навіть потрапити в ТЦК, тому що через ЦНАП і через Резерв Плюс не оформляють документи людей, які мають право на відстрочку, не оформляють людей, які мають якісь додаткові там нюанси, додаткові документи. Вони всі мають іти стояти в ТЦК. І отут починаються великі і великі проблеми. Плюс Резерв Плюс, він не має жодного значення для прикордонників, він не має значення, виявляється, і для поліції. Не знаю, як воно би мало бути, але на вулиці не дивляться і знову і далі пакують. Тому реальність ось така гірка. І я не вірю, що ТЦК займаються самодіяльністю. Я впевнена, що вони мають рознарядку зверху, тому що щось занадто воно все однаково і синхронно. Явно тут є ще й обіцянка, що вони не будуть мати за це відповідальності, якщо вони виконують мобілізаційні норми. Ну, я, чесно кажучи, я не уявляю собі ситуацію, коли людину, яка дотримується закону, яка або за повісткою пройшла в ВЛК, щоб їх десь пакували. Тобто пакують тих, хто ховається, хто не дає даних про себе, не виконує обов'язок громадянина. А чому в нас військові ображаються? Насправді, я читаю в соціальних мережах, вони кажуть, героєм України став ухилянт. Його всі жаліють, за нього всі вступаються. Тобто ті так цих, які там б'ють військових, їх виправдовують суспільство. А військові кажуть, а чому не співчувають нам, які воюють? Чому тут суспільство переналаштувалося? Ну, тобто, я такий граничний просто приклад наведу. Неможливо уявити собі, щоб в Ізраїлі, наприклад, країні, яка воює навколо і постійно, да, по всьому колу свого кордону, щоб хтось сказав, о, ухилянт, класний чувак, а ці військові, та хто вони такі? Чому так? А хто показує ці всі сюжети? А хто дає саме це інформаційне тло? У нас же ж монополія на інформацію. Давайте повернемося знову до першого джерела. У нас настільки монополія на інформацію в українській державі належить владі, що вони мають можливість донести той меседж, який є потрібний. А навіщо вони доносять меседж деструктивний про поганих ТЦК, про ухилянтів хороших, про ці всі інсинуації? Чому вони не доносять меседжів про героїв, про подвиги, про жертву, про потребу і так далі? Ну, не хочу нав'язувати свою відповідь, але хай кожен думає сам. Ще раз наголошу, у нас монополія влади на інформацію. І вони в публічний простір в своїй максимальній мірі мають можливість донести те, що треба. Якщо у нас домінує в інформаційному просторі ось те, про що ви кажете, значить же ж комусь це вигідно. Ну, здогадайтесь кому. Пані Софія, я хочу, знаєте, запитати, ось ми про єдність згадували, про те, що є така, ну, на вашу думку, монопольна єдність, яка межує з цензурою тощо. А як, на вашу думку, виглядала б єдність наша українського суспільства і політиків, ну, в ідеалі? Ну, як би це було, на вашу думку, правильно і відповідально часу сьогоднішнього? Ну, для початку давайте згадаємо той самий приклад Ізраїлю, коли у них почалося своє вторгнення. То що сталося? Була скликана вся влада, вся опозиція.
сформовано новий кабінет, новий уряд, і всі разом стали до виконання своїх завдань, щоб порятувати українську державу. Перший день повномасштабного вторгнення Порошенко звернувся до Зеленського, прийшов до нього на зустріч, пожав руку, незважаючи на всі переслідування. Я нагадаю, що ще в січні Порошенка мали посадити за забаганками Зеленського, абсолютно ні за що, за надуманими справами. І була надія, що буде зараз робота для того, щоб, об'єднавши зусилля, рятувати державу. Теоретично мав би бути сформований спочатку уряд національної єдності, а в цих реаліях, якщо ми маємо зараз уряд національного порятунку, мав би бути переформатований парламент. І влада і опозиція в рівній мірі мали б бути залучені в усі делегації, в усі міжнародні поїздки, мали би бути сформовані окремі групи мультипартійні, які би мали повноваження комунікації з конгресменами, з сенаторами, з парламентарями різних країн світу, щоб люди бачили, що всі в Україні об'єдналися заради пошуку ресурсу, заради пошуку підтримки для України у цей важкий період часу. Об'єднання мало би бути в тому, щоб напрацьовувати спільні законопроєкти, які точно не мали би містити корупційної складової. І якщо, наприклад, чи одна, чи друга сторона каже, що там є корупційна складова, це мало би вирішуватися. Не мало би бути монополії на владу, а мали би працювати всі, хто має державницьку позицію. Якщо там якась не така позиція, на це є наші правоохоронні органи. А не мали би арештовувати рахунки тих, хто працює на армії. Я наголошу, що рахунки Порошенка до сих пір арештовані чинною владою. Хоча він неодноразово заявляв, що ці гроші він збирається витратити на потреби Збройних сил України. Давайте я ще розкажу. Напевно, ви вже чули про унікальний комплекс РЕБу, радіоелектронної боротьби «Айпетрі», який вже кілька разів врятував лінію фронту, бо прикрив її від ланцетів, від орланів, де-не-де навіть вплинув на польоти кабів, що вони не долетіли до нас. І там зараз блокується повністю і реєстрація, і поставка Айпетрі на фронт, бо це аби не Порошенко. А давайте ще страшніше розкажу. Вовчанськ, пам'ятаєте той прорив московської армії? На другий день Порошенко зібрав все, що в нього було разом зі справою громад, дрони, техніку, все, що було, і повезли в Вовчанськ. І тут вони по дорозі наштовхуються, що, виявляється, є виданий документ, що Порошенка не пущать туди з технікою. Це єдність? А те, що наші депутати, от я назву хоча б кілька, Іванна Климпуш-Цинцадзе, Володя Ар'єв, Ірина Геращенко, Марія Іонова – це ті, які по міжнародці аси, ті, що мають купу персональних контактів в різних країнах світу на найвищому рівні, їм Микола Княжицький, Олексій Гончаренко, їм всім блокуються їхні відрядження, де вони ні слова не згадують про проблеми в Україні внутрішні, а тільки працюють на захист інтересів України. А їм або не підписують відрядження, або підписують відрядження в той день, коли всі заходи вже починаються. А я вже мовчу про самого Порошенка, якого скільки разів не відпускали. От зараз він мав їхати на величезну, хіба одну з найбільших виставок військової техніки, де планував укласти контракти. Так йому підписали так, що він зміг мало не під завершення тої виставки приїхати. Це єдність? Це не єдність, вона так не має бути. Мають працювати всі, хто як може на потребу держави. Але ОПЗЖ зараз випускають, а Європейській солідарності стоїть бан. І це ненормально. І я дуже переживаю, що ця ідіотична вавка в голові Зеленського, вона зараз працює на розвал держави, бо готові знищити все, аби тільки щось там не. Ну, мені видається, що в такий час, як ми зараз маємо, оці всі політичні амбіції мали би відійти на 100-500-й план. Зараз треба врятувати державу, щоб вона була. І мені дуже шкода, що Зеленський цього не розуміє. Пані Софія, це насправді дуже прикро це чути. І ми бачимо і всі обговорюємо, які суперечки, яка ненависть між республіканцями і демократами там в Америці, і що там це все на межі стоїть. А
вас послухати, так просто ще гірше в нас. Тобто в них якась є там двопартійна єдність за Україну, там, ну, без фріків. Так. Там, да? У нас теж там є фріки, з якими дійсно ніхто не може мати справ. А чи ви не знаходите спільну мову з депутатами від президентської партії? Ну, є приклади ваших яких спільних рішень, які йдуть в руслі, ну, в правильному руслі, на вашу думку? Дивіться, перше, якщо законопроєкт нормальної якості не має підспудних якихось там течій, стосується безпеки, оборони, євроатлантичної інтеграції України, від кого він би не був би поданий, ми голосуємо за. Тому що це є інтерес української держави, і на тому крапка. А в «Слугах народу» є дуже багато хороших, адекватних, мудрих людей. Тільки в своїй, на жаль, більшості, коли приходить зверху якась команда, вони голосують за те, що їм спустять з Офісу Президента, навіть якщо це суперечить їхній особистій позиції. І це є величезна проблема. Я не знаю, чим їх Офіс тримає, чи погрозами, чи коштами, чи ще якимось чином. Але я постійно останнім часом наголошую, що парламент і кожний парламентар, зокрема, мають відновлювати свою суб'єктність як таку. Ми парламентсько-президентська республіка. Парламент є основною структурою у нашій державі. Парламент має контролюючу функцію. Парламент приймає закони. Парламентарі мають свої міжнародні представницькі дипломатичні функції. І зараз депутати, вони мають усвідомити, що їм звітуватися не перед Офісом, а їм треба звітуватися перед українським народом. Їм треба включити кнопку інстинкту самозбереження для самих себе, відновити свою суб'єктність і нарешті почати голосувати за те і так, як цього вимагає інтерес української держави. І наступним етапом, коли парламентарі почнуть думати трошечки головою в своїй більшості, тоді у нас є питання зміни керівництва парламенту, і тоді нормальний парламент з нормальним керівництвом міняє уряд. І тоді ми отримуємо можливість нарешті працювати так, як воно має бути. Ну, чесно кажучи, парламент має право навіть зліквідувати Офіс Президента. Чому «Слуги» про це ще зараз не думають? Ну, тобто, як одне із джерел тотального зла. Ну, парламент на це має право. Пані Софія, я не знаю щодо тотального зла, я знаю точно, що я бажаю вам знаходити порозуміння з тими людьми, які теж патріоти, і якомога більше законів ухвалювати на користь Україні. На жаль, час програми сплив у нас. Я дуже дякую вам, що знайшли час для розмови.